Лицар ордену Богдана Хмельницького, народний герой, герой України. І це лише частина нагород комбата Ігоря Ляшенка. Всі вони посмертно. Командир батальйону 24-ї механізованої бригади одним із перших зі своїми бійцями вирушив на схід України на початку війни Росії проти України у 2014 році. Вони тоді вибили окупантів із міста Ямпіль та захопили стратегічний міст неподалік від села Закітне. І цей бій став останнім для військового та його шістьох побратимів. Сніжана Сидорук розкаже більше. Для себе, для душі, знаєте, от я сяду в кресло, і дитина переді мною, і я з ним балакаю, як мене день прошу. Цей куточок у своїй хаті Любов Володимирівна зробила у пам'ять про сина. Тут і книги, і вірші, присвячені її Ігорю, його грамоти і нагороди. Оце Богдана Хмельницького орден. Ось до висить. От. Ну, а це народного героя. Ну, ще ми ще почепимо золоту зірку. Ляшенку Ігорю Вікторовичу, полковнику. Посмертну нагороду отримує мати Любов Володимирівна. Оце золота зірка. Під кінець жовтня отримали нагороду, вручав нам Зеленський, він спілкувався зі мною, дякував за сина. Звання Героя України Ігорю Ляшенко присвоїли на 10-й рік після його загибелі. Командир 1-го батальйону 24-ї окремої механізованої бригади поліг в бою з росіянами ще у червні 2014-го. Нічого не забилося, болить душа і віддала б життя, щоб вернути. Дуже тяжко. Нічого не забувається. Це, знаєте, як вчора було. Це нині мама Ігоря знає усі обставини смерті сина. Деталі загибелі комбата відтворили у спогадах побратими у книзі «Ігор Ляшенко. Позивний Беркут». За службу син ніколи нічого не розповідав батькам. От. Мій Ігор. От. Це наш стенд. Гарні такі спогади, душевні. Бійці батальйону під командуванням Ляшенка 19 червня 2014-го звільнили від терористів селище Ямпіль та захопили стратегічний для ворога міст неподалік села Закітне, де й потрапили у засідку. Того дня разом з комбатом життя за Україну віддали семеро військовослужбовців. Це були перші втрати 24-ї бригади. На місці їх загибелі у 2017-му встановили пам'ятник полеглим воїнам. Мамі ж побратими Ігоря прислали останнє прижиттєве фото свого комбата. Це вони саме їздили на завдання, відбили, і це вони приїхали і так сфотографували, що це наша остання фотографія. Через 3 роки Ігор загине. Ви маєте на увазі остання спільна фотографія? Так, спільна фотографія. Перед тим, як Ігор загинув, 18 числа я сіла, взяла альбом дитини. От. І почали передивлятися з Альоною, як це життя наше, як він в школу ходив, от як цього навчався. Всі фотографії почали передивлятися, як чувствували, що його вже нема. Її Ігорю назавжди 36, з них більше половина 20 років віддані армії України. Був миротворцем у Косово. Майже увесь свій шлях офіцер пройшов із 24-ю бригадою. Ігор Ляшенко був першим з шепетівки, хто загинув у російсько-українській війні. В останню путь комбата проводжали усім містом. Ігор Ляшенко народився і виріс у Шепетівці. Посмертно став почесним громадянином рідного міста. А ще Яворова, де жив і служив. На честь героя у цих містах перейменовані вулиці. На одній з них дотепер живуть батьки. Оця стінка, це Ігор вручну все клав камінчиком. Ми з Альоною стояли, йому камінчики мили, і він їх клав. Переглядаючи старі фото, пані Любов розповідає, що разом з батьком виховували його за простими правилами. Щоб був чесним, правдивим. Він з маличку був дисциплінірована, така гарна дитинка. От. І завжди вихований, завжди спокійний. І щоб не попросила, щоб допоміг зробити, завжди допомагав. Це Ігор, він пішов перший клас, це його перша вчителька. Він сфотографірований тут вперше. От. А це вже вінетка 11 класу,
Ігору Вісту. У рідній школі на річницю загибелі установили пам'ятну дошку. 19 червня 2014 року. Пам'ятаю, що це була середа. Для нас прийшла дуже страшна звістка. Дуже болісно це сприйняли. І через рік ми вшанували його пам'ять і влаштували дошку пошани. Пам'ять – це головне. Вона гірка, вона дуже болюча, але вона невмируща. У шкільному музеї особливе місце присвячене загиблим за Україну випускникам. Їх п'ятеро. Ігор Ляшенко сидів за третьою партою в цьому кабінеті, ми навчалися. Любов Микитівна була класною керівницею Ігоря Ляшенка. Каже, Ігор ще з підліткових років мріяв стати військовим. Розумний, був дуже старанний. Він виріс мужнім патріотом своєї батьківщини і, звичайно, віддав своє життя за нас. А зараз вони наші ангели-охоронці. Вічна пам'ять кожен, хто загинув за Україну. Тепер у цій школі навчаються двоє племінників Героя України. Їхній тато Ярослав Ляшенко теж військовий. Поки батько захищає Україну, внуки живуть у бабусі. Я пам'ятаю дядька, коли ще ми були малі. Він завжди від нас любив, він був до нас прикладом, він завжди був справедливим. Андрій теж хоче бути, як і батько, і дядько, військовим. Захищають від москалів, які нападають, і, в принципі, вони завжди чесні, справедливі, мужні, сильні, духом сильні. Ну, я хочу, дядько буде мене прикладом чесності, мужності і сили духу. Ми б'ємося вже навіть з 2014 року, ми маємо перемогти. На алеї пам'яті у центрі шепетівки світлини героїв. Тут завжди живі квіти. Першим після портрета героя Небесної Сотні син Любові Володимирівни. Фото, каже, жінка взяла із особової справи офіцера. Звання полковника Ігорю Ляшенку присвоїли посмертно. З того фото, з маленького, робили це він нас везде, такі і на портретах вдома. Ігор Ляшенко нагороджений двома президентами. Лицар ордену Богдана Хмельницького, народний герой, герой України. Ці нагороди для матері гордість за сина і шана його подвигу. Все розказую, все балакаю з ним. Сьогодні Любов Володимирівна розповість Ігореві, що до неї вкотре приїжджали журналісти і розпитували про героїчного комбата. Найбільше, що хоче мати, щоб її сина пам'ятали. Пам'ять, ми дбаємо про нього, ми думаємо. Стен, це ж все моя ініціатива, все я так збираю. І будемо скільки жити, будемо пам'ятати. З Хмельницької області з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».